Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові аналітики із заходу вважають, що Збройні сили України вперше за час війни з РФ, зокрема, повномасштабною оприлюднили кадри ударів по території країни-агресора. Бавовна, нібито припала на прикордони російське село, де окупанти зосереджувалися разом із технікою і стала своєрідним сигналом для заходу. На це звернули увагу оглядачі видання БІЛД. Вони стверджують, що йдеться про відео, яке 2 квітня 2023 року опублікував у своєму телеграм-каналі генерал Марсель, командир харківського гарнізону Сергій Мельник. Чи має Україна чекати, поки росіяни почнуть діяти на українській землі, перш ніж завдати удару, відповідь з Києва однозначна ні. І щоб це було зрозумілим і західним партнерам, українські військові вперше опублікували відеоролик, на якому показано наземні атаки з української території на територію Росії. Йдеться у публікації. Прикметно, що точна дата зйомки відео невідома, та й у коментарі до нього автор не вказує, що йдеться саме про удар по території РФ. Бійці 4-го прикордонного загону проводили розвідку та виявили техніку окупантів, особовий склад, який облаштовував позиції, а також вантажні автомобілі. Завдяки професійній взаємодії з артилеристами ціль було одразу ж знищено, зазначено в пості. Зі свого боку аналітики звернули увагу на спостереження користувачів Twitter, зокрема сердел Даніелс і Блінська. Вони вказали, що під обстріли ЗСУ потрапили російські військові з технікою. Що Розташовувалася на позиціях неподалік села Цапівка Білгородської області РФ. Територіально це в лісосмузі біля ферми, що на 1,3 км кілометри від кордону з Україною. Військовий оглядач видання БІЛД Юліан Репка назвав цей удар сил оборони превентивним, вважаючи, що армія РФ планувала наступати з вказаних позицій у напрямку українського Харкова. Експерт каже, неясно, чи застосовували українці для обстрілу артилерійські установки чи міномети. Також неясно, чи використовувалися для атаки боєприпаси із вітчизняних або західних запасів, але на його думку оприлюдню. Відео було в більшості адресовано західним союзникам Києва. Превентивними ударами по території Росії Україна показує, що обороняється все впевненіше і більше не дозволить Заходу диктувати, як саме їй захищати себе, висловив переконання. Він до зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.